Перехід патрульної поліції відбувся на перехресті біля 81-ї загальноосвітньої школи на Фонтанській дорозі. Мета заходу – виявити правопорушення під час підвезення дітей батьками до навчального закладу. За півгодини правоохоронці зафіксували 5 випадків перетину подвійної смуги та численну кількість зупинок автівок у недозволеному місці перед світлофором для висадки школярів. В одного із зупинених водіїв не було із собою документів, а ще один правопорушник – причиною недозволеного паркування – назвав розлад шлунку. Те основные нарушения, которые были выявлены, грубые нарушения, это пересечение двойной сплошной полосы, то есть нарушение, затем разворот на пешеходном переходе, затем высадка детей на проезжую часть, как разрешали высаживаться детям, выходить на проезжую часть с левой стороны водительской. Также были и факты того, когда дети выходили из салона автомобиля в левой полосе движения. То есть водитель останавливался по ходу движения, отец или мать, и разрешали детям выходить просто на проезжую часть.